Об 11-й годині учасники акції збираються біля пам'ятника Степану Бандері. Ріелторка Наталія Свистун прийшла на акцію з плакатом «Стоп порушення конституційних прав». Зараз, як ніколи, нам потрібне врегулювання нашої діяльності, але не таким шляхом і не таким способом. Насправді, дуже багато є заперечень і зауважень стосовно прийняття закону 36.18, такій редакції, як він зараз є. Стоп порушення конституційних прав! Ми, ріелтори міста Тернополя, проти монополії на ринку нерухомості. Не мають права заборонити власнику об'єкта нерухомості, тобто не мають права його зобов'язати продавати тільки через агенцію нерухомості. Кожна людина має своє право вибору. Цей закон, він потребує багато, ну там, розумієте, його потрібно повністю міняти, навіть правки йому не допоможуть. Співорганізатор акції Анатолій Венгранович розповів, після подання законопроєкту номер 36.18 про ріелторську діяльність до Верховної Ради, ріелтори написали петицію до президента України. Про неприйняття, про зупинку цього законопроекту і вважати його неконституційним. На сьогоднішній день зібрано 6400 підписів. Залишилось 72 дні для голосування. 13 липня є висновок НАЗК про те, що НАЗК виявило корупційні ризики цього закону. Ну, найперше і найголовніше це стосується те, що порушуються конституційні права громадян, учасників ринку нерухомості. Менеджер проєктів ініціативи «Разом проти корупції» Михайло Серебряков законопроєкт номер 36.18 про ріелторську діяльність коментує так. Оця національна база, інформація про об'єкти нерухомості, якою буде володіти і адмініструвати Федерація ріелторів, назвемо її так, це жахливий інструмент, який призведе до оприлюднення інформації про клієнтів і самих ріелторів. Всі ріелтори країни будуть її заручниками. Тільки ті, хто керуватиме цією федерацією і цією базою, будуть мати вигоду в цій ситуації. Питання утримання бази. Звідки гроші беруться? Там не вирішується. За це будемо платити ми з вами. Що з цим робити? Законопроєкт 36.18 за жодних умов приймати не потрібно. Правильний крок з боку народних депутатів – відкликати його. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.